Вони рік рятували життя українських військових на передовій. Медики, що пішли добровольцями у зону бойових дій, повертаються додому. Лікарі самі зі Львова та проїздом у Дніпропетровську. У нашому місті вирішили провідати тих, кого рятували. Про візит військових медиків до лікарні Мечникова, розкаже Ольга Плужник. Брати Роман та Андрій Собко – лікарі, анестезіолог та хірург. Хлопці добровольцями пішли на Донбас у жовтні минулого року. Трохи менше, ніж за рік, вони зі звичайних лікарів перетворилися на військових. На їхньому рахунку вже сотні операцій. Допомогу надавали вони у 66-му військовому госпіталі, що знаходиться в селі Дивому. Туди поступали поранені з Пісків та Донецького аеропорту. Було за честь, скажімо так, надавати допомогу тим пораненим, і згадується наш пацієнт, який був травматичний відрив у обох нижніх кінцівок, і поки його везли з передової, він співав гімн. Ось такою мужністю, то це було з нашої сторони, мусили все зробити, щоб рятувати їм життя, і так з кожним пацієнтом, тому що мали справу тільки з одним героєм. Захищати свою державу – це священний обов'язок кожного українця. Дмитро Башлей, хірург-кардіолог, розповідає, травми у наших військових дуже складні. Працювати доводилося годинами по кілька бригад одночасно. Кожен повинен усвідомлювати, що не має так бути в нормі, не має так багато гинути молодих людей, бути травмованих і так далі. Тому було складно. Військові лікарі дорогою додому відвідали лікарню Мечникова. Кажуть, було цікаво подивитися, куди відправляли пацієнтів. Заодно і провідали бійців. Змінюємо апаратури. Но с большими знаниями и умениями спасает наших бойцов. Мы им очень благодарны. Всех бойцов, которых мы видели сегодня в реанимации, оказывали помощь именно они, настоящие герои. За службу у зоні бойових дій демобілізовані медики отримали нагороди і від лікарів Мечникова, і від обласної влади. Це перші військові лікарі, які приступили до роботи в цивільних лікарнях сектору Б. Тобто це перша була лікарня, це лікарня Селідова. Вона найближче розташована до Пісок, до аеропорту. Також пізніше, вже на кінці грудня, в началі січня, військові лікарі приступили до роботи у лікарні Червоноармійської Димитрова. Всього сьогодні додому повертається 32 військових лікаря. Ольга Плужник, Іван Біленко. Деталі.